Угорський уряд запитає думку громадян щодо вступу України до ЄС. Україні планують провести консультації з населенням, де серед питань буде підтримка членства України у Євроспілці. Що не так з цими консультаціями? Розбиралася Ольга Жедецька. Чи вважаєте ви, що Україна має місце в Європейському Союзі? Висловіть свою думку під час національної консультації, яка незабаром розпочнеться. Державний секретар угорського уряду Тамаш Менцер запрошує громадян узяти участь в черговому опитуванні, яке регулярно проводить влада. Здавалося би, добра ініціатива. Та от вже у самому зверненні та подачі кампанії, що підіграє російським наративам, закладена відповідь «ні», яку прагне почути антиукраїнський режим Орбана. Зараз в Україні йде війна, тому якщо країна буде прийнята до Європейського Союзу, то війна буде перенесена в спільноту. І значна частина ресурсів ЄС також піде в Україну. Такі твердження – маніпуляція, бо створюють хибне уявлення, ніби Україна має увійти до ЄС мало не завтра. Та це накладе військові зобов'язання на членів Євроспілки. Сюди ж навіювання думки про те, що Україна нібито отримає кошти, призначені для Угорщини. Мусолиться й вічна тема утиску прав угорської меншини. У національних громад в Україні відібрали існуючі права. Права угорської національної громади. І ці права не повернуті до цього дня. Це будуть вже 13-ті національні консультації в Угорщині. І тема України піднімається на них не вперше. Торік уряд Орбана у тій самій маніпулятивній манері опитував населення щодо санкційної політики ЄС. Підсумки не дивують. Результати консультацій. 97% угорців відкидають санкції, які можуть завдати серйозної шкоди. Послання чітке. Санкційна політика Брюсселя має бути переглянута. Потрібні не помилкові санкції, а якнайшвидші мирні переговори. Національні консультації – фішка уряду Орбана. Таким чином він легалізує потрібні йому рішення ще від початку свого правління. Питають про все – пенсії, субсидії, ставлення до Джорджа Сороса та ковідні обмеження. І такий формат викликає значну критику щодо об'єктивності. Це не референдум, а таке собі анкетування охочих поштою чи онлайн, яке триває кілька місяців. До прикладу, торік в опитуванні взяли участь 1 400 000 громадян, тоді як в Угорщині зареєстровано понад 8 мільйонів виборців. При цьому вважається, що участь у консультаціях беруть прихильники влади. Тож результати майбутніх консультацій спрогнозувати нескладно, бо прем'єр Віктор Орбан безкомпромісний. Що стосується питання переговорів з Україною про членство в ЄС, я вважаю, що їх не варто починати. Я б сказав, що Україна настільки ж далека від членства в ЄС, наскільки угорське місто Мако до Єрусалиму. Щоправда, такі маніпуляції, відвертий шантаж та нехтування колективними інтересами з боку Будапешту дедалі більше дратують ЄС. Особливо враховуючи статус Угорщини, однієї з найбідніших країн спілки, яка суттєво залежить від субсидій Брюсселю. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».